Одного разу творець узяв промінь сонця, яскраве світло зірки, мрійливий погляд місяця, потім додав до них тендітність газелі, ніжність пелюсків троянди та грайливість кошеняти. Так, за однією з легенд, на світ з'явилася жінка. Її мудру, красиву, талановиту, кохану зі святом 8 березня вшановували у районному будинку культури. І нехай, створюючи найпрекрасніше зі створінь, Господь щедро присмачив його ревнощами тигриці, отрутою змії, хижістю пантери та тріскотнею сороки, принади жінки залишаються неперевершеними. Жінки наші, якого віку вони не були, вони завжди молоді. Вони прекрасні, вони жаданні, бажанні, любимі. І ми завжди з хвилюванням очікуємо наближення цього свята, старанно до нього готуємося. І завжди ми з любов'ю вітаємо наших жінок, бажаємо їм не тільки в цей день, а завжди їм бажаємо щастя, здоров'я, радості, благополуччя. Любові. Ангели називають це небесною радістю, чорти – пекельною мукою, люди називають це коханням. Слова «жінка» і «кохання» нероздільні, звідси і пристрасті, і сцени ревнощів, а ще численні вірші і пісні про вічне почуття і про все, до чого воно призводить. Спокон віків вони завжди йдуть разом життям – жінка і чоловік. Отже, вважається, сильна і мужня половина людства також варта уваги. А що може слугувати кращим подарунком для представників сильної статі, аніж спокусливий канкан? Жарти жартами, водночас зазначають у районі, але на Бердичівській землі мешкають сотні жінок, нелегка та відповідальна праця яких залишається непоміченою протягом днів, тижнів, місяців. Її вшанування напередодні 8 березня – це те найменше, що може зробити влада для доярок, працівників галузі культури, пташниць, майстринь народної творчості, голів та секретарів сільських рад, спеціалістів органів влади, медичних працівниць та багатьох інших представниць слабкої статі, які працюють на теренах району. Завжди нас якби обособлюється тою жінкою, яка несе в собі духовність, яка несе в собі історичну цінність нації, миролюбність і справедливість. Я більше чим впевнений, що якщо ці всі чесноти, які були сказані на сьогоднішній сцені, про які я говорив тільки що, об'єднати разом з силою мужністю чоловіків, які вас оточують, то немає ніякої нездоланної сили, яка б помогла нам зробити таку країну, про яку ми мріяли і, можливо, мріємо. Але я впевнений, що обов'язково будуть жити наші діти, онуки і правнуки. А це буде наша незалежна Україна. Справедливо і завжди ми говоримо про це, що берегинею є жінка, берегинею домашнього тепла, берегинею затишку сімейного. Ви народжуєте дітей, виховуєте їх, переносите з покоління в покоління найкращі традиції, виховання. І у нас в районі на сьогоднішній день 120 багатодітних сімей, і яскравою подією є присвоєння почесного звання мати-героїня 36 жінкам району. Із особливою приємністю очільники району відзначили 8 представниць Бердичівщини, яким президент України присвоїв почесне звання «Мати-героїня». Вони зазначили на церемонії нагородження, як ніхто уособлюють у собі поняття жінки.